Сьогодні цю другу неділю після зіслання Святого Духа ми чуємо дуже гарну Євангелію. Чуємо, як Господь Бог Ісус Христос кликав своїх перших учнів, кликав апостолів. Після того, як отримав звістку Ісус Христос про ув'язнення Івана Хрестителя, Він вирушив в околиці Галилейського озера, де Він і розпочав своє таке привселюдне служіння, проголошуючи про наближення Царства Божого. Своїм осідком Він обирає місто Капернаум, яке знаходиться практично на узбережжі озера Галилейського, але також тому, що на перетині міста Капернаум знаходився торгівельний шлях. Там було багато людей. І це місце, власне, обирає собі Ісус Христос. З місця Назарет, в якому Він проживав, переходить в Капернаум. І практично околиця Галилейського озера з цього свого місця провадить свою місійну діяльність. Ісус Христос проповідує те, що проповідав Іван Хреститель. Але була невеличка відмінність. Бо Іван Хреститель, він проповідав про наближення Божого Царства, а Ісус не пророкував, але робив пророцтво дійсним. На ньому сповнялося пророцтво. І все, що робив, і як жив, як служив, як навчав, аж до смерті, до воскресіння і до зіслання Святого Духа, Утішителя, якого Він недавно що нам з вами послав. Ісус кличе апостолів. Євангеліст Матей зображає покликання перших чотирьох учнів за допомогою двох паралельних ліній. І в цих лініях вміщає чотири кроки. Перший крок побачив, другий покликав, залишили все, і останній крок – пішли слідом. Перших два кроки належать до Господа Бога, до Ісуса. Він побачив і Він покликав. Других два кроки належать до людини. Залишити все і піти слідом за Ісусом. І коли, власне, людина вирішує піти слідом за Ісусом, вона стає Його учнем. Вона виходить цю дорогу, іде слідуючи за Ним, стає учнем Христовим. А йдучи попри Галилейське озеро, ми чуємо зараз у словах Євангелія, Ісус побачив двох братів. Симона, що звався Петром, і Андрія, його брата, що закидували сіті у море, бо були рибалками. І там до них Ісус почав промовляти. Євангеліст Матей зображає Ісуса Христа як того, який сидить та проповідає. Бо в інших місцях Євангелія ми чуємо, того ж дня Ісус вийшов із дому та й сів біля моря. А в іншому місці також чуємо, і побачив натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли до нього його учні. Хто сидить і проповідає? Той, хто має владу. Всевладний. Не проповідає того, що немає. Проповідає те, що отримав від Отця і чим може ділитися. Проповідає і навчає
бо мусять прийти послідовники, хто буде тим жити. Хто прийме це до свого серця, прийме це до свого життя і буде так наслідувати, і буде так жити. Але євангеліст Матей показує Ісуса не тільки того, який сидить, але також як того, який постійно рухається. Той, який є у русі, навчаючи своїм життям. І навіть каже, що і він є цією дорогою, закликаючи інших послідовників іти його шляхом. Ісус іде попри Галилейське озеро. Море, так на святій землі, на Галилейське озеро говорить як море. Море ще згадується на початку, як Господь Бог сотворив світ. Але також після потопу, який відбувся на суші, тут на землі, це місце пригадувалося як щось жахливе. І навіть пригадуєте, коли Ісус Христос зцілював біснуватого, тоді диявол пішов у море. Хто був мешканцем моря? Були віддалене сотворіння. Хтось, хто не знав, кого ми не могли пізнати, щось далеке, невідоме нам творіння. І ось тут Ісус іде біля того моря, де знаходяться невідоме творіння, але Він шукає рибалок. Тих, хто будуть ловити з того моря. І ловити з того моря будуть уже не рибу, а ловити будуть людину. І ловити будуть не для того, щоб мати осіття рабства, бо людина є осіття рабства гріха, диявола. Ловити людину, щоб вирвати з цього полону, з цієї безодні, де людина насправді дуже часто потопає. Ісус Христос є тим, який може панувати над морем. Пригадаємо, коли була буря, і Він йшов по морі, вийшов на зустріч, коли цей човен з учнями, який плив по Галилейському морі, і Він може панувати над бурею. Але також людина, яка йде за Ісусом, слухає Його голосу і навчання, також може панувати над морем, коли дозволить йому Ісус. Бо знову ж таки, в тій самій історії Петро виходить на зустріч і йде по воді. Рухається до свого Спасителя. Побачивши велику бурю, налякався і аж тоді почав потопати. Але і тут знайшов руку Спасителя. Руку Христа, яка його рятувала. Ісус прийшов, щоб звільнити людину від гріха. Ісус шукає апостолів для того, щоб вони продовжували цю справу. Шукати людину. Бог, коли творив світ, Він побачив, що добре, що Він створив. Так само сьогодні в Євангелії ми чуємо, що Бог побачив тих двох братів. Що означає побачити? Це є довершена дія. Побачити своє створіння. Людина, яка відходить від Бога, вчиняючи гріх, вона ховається. Вона ховається від погляду Божого. Немов би не було Творця. Так, очевидно, людину накриває хвиля сорому. Людина не знає, як так могла вчинити, зробити, ховає очі. Ісус приходить тут на землю, щоб побачити. І Він побачив апостолів Петра і Андрія і кличе їх. Кличе їх за собою. Він шукає зустрічі кожного разу. Шукає, щоб подивитися на нас. Так, цей погляд, коли ми зустрінемося з Богом, Він робить зміну в нашому житті. Не раз Він робить революцію.
Можливо, хтось зараз дивиться нас по телебаченню, слухає ці слова, науки. І якщо він подивиться у очі Господа Бога, можливо, завтра його або на наступну неділю цей погляд приведе до храму. Можливо, і ми не раз чекаємо на цей погляд і відкриваємо свої очі. І коли ми побачимо Бога, ми мусимо зробити рішучу дію у своєму житті. Ми мусимо відгукнутися на покликання, на те, до чого нас кличе Господь Бог. Кожен з нас колись свого часу переживав покликання. Знаєте, вчора у мене у гостях був один семінарист. І він відчув покликання бути священником. І я його запитуюся, чи ти хочеш одружуватися, чи будеш в нашому житті. А він каже, ні, я не буду одружуватися. Так уже з перших днів свого покликання знає, куди він буде рухатися, куди він буде йти. Перший крок, який ми робимо на зустріч до Бога, отримуючи наше покликання, ми насправді маємо довіритися Богу. Так, як зробили ці апостоли. Залишили все. Залишили сіті. Це їхнє знаряддя, щоб жити, щоб харчуватися, щоб годувати тих, хто є біля них. Залишили і вирушають за Господом Богом. І ця рішучість, тоді починається щось інше. Рішучий крок. Так, можливо, вони пізніше будуть мати якісь певні вагання, сумніви. Можливо, недобре я зробив. Але це починається від того моменту дія. Моя дія на зустріч Богу і шлях я приймаю, який я йду за ним. Тоді друга паралель. Ісус іде і бачить ще двох братів. Дивіться, такий маленький уривок сьогоднішньої Євангелії, а чотири рази ми чуємо брати, брат. Уже дві пари, але вони стають між собою братами. Так Бог нас бачить, кожного. Він бачить нас як братів. Немає мені чужого. Ми всі є як брати і сестри. Для нас Бог приходить на землю, дає свого Сина, бачучи, що ми є брати. І проголошує свою добру новину для кожного з нас. Тепер уже маємо чотири апостоли. І насправді, коли ми говоримо про число чотири, воно може вказувати на також на світову цілісність. Отак, по-звичайному. Є 4 роки, пори року. Але також є 4 головні напрямки. Північ, південь, захід, схід. Але також за грецькою філософією є 4 складові, з чого складається Всесвіт. І це є вода, земля, повітря і вогонь. Але також і знак 4, число 4 зустрічається в Старому Завіті, коли з Едему випливає ріка, яка зрошувала сад і пізніше розходилася на 4 сторони. Чуємо в Старому Завіті також 4 сторони світу. Тих символів ми часто з вами зустрічаємо в Святому Писанні. І не раз вони не є випадкові. Вони мають свій сенс і мають свій зміст. Дорогі брати і сестри, я сьогодні зачепив так легенько про цього семінариста. І коли ми говоримо про покликання, і коли ми думаємо про покликання, чуючи про сьогоднішнє Євангеліє, що це є наші єпископи, так, і це правда. Що це є наші священники, так, і це правда. Що це є наші монахи, монахині, брати-семинаристи, так, це правда. Але ця Євангелія стосується не тільки осіб богопосвячених, чи єпископів, чи священників. Сьогоднішня Євангелія стосується також кожного з вас. Кожного з нас, хто є сьогодні у храмі, хто дивиться зараз трансляцію.
Свого часу ми отримали покликання бути лікарем. Свого часу ми отримали покликання бути правником, захисником. Кожен з нас, хто зараз знаходиться у храмі, має своє покликання. І це покликання ми отримали не тому, що ми є такі насправді унікальні, а тому, що Ісус нас побачив. Побачивши нас, Він нам дав це покликання. Але, дорогі брати і сестри, не раз нам бракує відваги на це своє покликання відповісти так і вирушити за Ісусом. Бо кожне покликання, яке ми маємо, воно має привести мене до спасіння і тих, хто є біля мене. Бо без сенсу було би Ісусові кликати апостолів, покликати їх, щоб вони спасли себе тільки. Він їх кликав, щоб вони спасали інших. І тепер на кожному з нас стоїть ця відповідальність, відчуваючи покликання, іти також спасати. Бо мої руки творять те, що Господь Бог мені дав. Ті таланти, ті дари, якими ми можемо з вами управляти. Дорогі брати і сестри, і на завершення, можливо, хтось ще є, хто не має відваги відповісти Богові на своє покликання, шукає. Шукає Його, думає, не бійтеся подивитися у вічі Ісусу. Не ховайте їх. Прийдіть щиро, чи то до храму, чи перед іконою. Застановіться, але подивіться на Ісуса. І цей погляд, який ви побачите від Ісуса, відзеркалення буде вашого погляду, ви тоді пізнаєте. І тоді рішуче ви зможете піти за Христом.